Телеканалу Київ тому долучається і до телетрансляції, і до радіотрансляції на хвилі 98. Діма Білобров, Олег Борисов для вас уже працюють у студії. Наступні півгодинки трошечки поговоримо про життя нашого міста, про розвиток нашого міста, особливо в галузі туризму. Що робиться, що зроблять, і що взагалі відбувається, і як Київ планує відновлювати туризм після цієї жахливої пандемії, яка все ж таки скоротила і надходження до бюджету, і просто приїзди туристів до України. Отже, я вже радий привітати у нашій студії нашу гостю завжди раді її тут бачити. Це Марина Радова, начальниця управління туризму та промоції, виконавчого органу Київської міської ради, при Київській міській державній адміністрації. Вітання, доброго дня, дякую. Дякую. дякую дякую, що прийшли. Ну і перше запитання: слухайте теоретично. Ми завжди знаємо, що що привертає увагу туристів у Києві, щось таке постапокаліптичне, наприклад, Чорнобильська зона приваблюють наші недобудови на Троєщині, де постійно зніма. Мають кліпи, якісь американські британські співаки. Чи правда це? Насправді я хочу сказати, що як зазначив Олег, пандемія перекрила усі зацікавлення наших туристів, які були раніше. Тобто, напрями змінюються. Звичайно, це і Чорнобильська зона, це і недобудова, це і архітектура, мурали. Але по-перше, це гостинність і це люди. Насправді ми є дуже е, комфортним містом тому, що ми розташовані е, в середині Європи. Ми є хабом для далекомагістрального туриста. Тобто, у нас є багато тих плюсів, які можливо ми, ми не можемо е, побачити, але насправді вони є. І на сьогодні е, вже є переорієнтування щодо напрямів туризму, щодо е, пріоритетних напрямів. Для себе Київ після пандемії виокремив декілька напрямів туризму: це медичний туризм, це подієвий туризм, це діловий туризм, гастрономічний, звичайно, ну і класичне історико архітектурно, те, що ми маємо поєднання і сучасного мистецтва, і наших іспадщини, культурної спадщини, які надбання в нас залишились. До речі, щодо. З туризму щодо розвитку і так далі, ми ще поговоримо окремо про так би мовити кластери усілякі, да але от розпочали раз вже про пандемію. То розкажіть, будь ласка, яким чином, на вашу думку, можна робити так, щоб зацікавити туристів до нас повертатися, до нас приїздити? Після пандемії ну, чи залежить це лише від пандемічної ситуації коронавірусної? Насправді це є дуже така складова пандемічна ситуація, і ми вже долучаємось до щеплень і. В нас є вже певна довіра з боку європейських туристів, і як бачите, останнім часом ми відкриті для туристів з перської затоки. Насправді багато є важелів у міста Києва, оскільки ми є тим містом дуже гарним, дуже безпечним. Усіх у розуміннях цього о, слова і тому туристів е, є боротьба за туристів, це звичайно, але насправді в нас є певні е, плюси для того, щоб вони відвідували нас. Є полегшення щодо там е, ПЦР-тестів, щодо паспортів вакцинації, безвізового режиму. Тому в нас є певні важелі е, у порівнянні навіть з європейськими країнами. Розкажіть, будь ласка, про стратегію розвитку міста Києва до 2035 року. Знаю, що там в цій стратегії розвитку так само є і питання туризму. Розкажіть про це деталі, будь ласка. Ну це дуже це дуже важливо, тому що для нас такі сфера креативних індустрій як культура, культурна спадщина, туризм, Усі поєднані, і е, ми усі знаходимося в одній групі в цій стратегії. І хочу зазначити, що е, на сьогодні. Е, у нас є певні виклики, і як ми бачимо з досвіду минулого року, що є стратегія, але є неочікувані речі, як пандемія. Ну але насправді у нас є певні стратегічні цілі в цій стратегії 2035. По перше, у нас є два напрями, таких які ми виокремили для себе. Ми зараз над ними працюємо, але ми хочемо досконалювати. І на сьогодні, як показує практика, брак інформації на міжнародному рівні. Він є інформації про Київ, про взагалі про Україну недостатньо інформації для того, щоб туристи з різних країн знали про місто Київ, тому що деякі навіть не знають, де знаходиться Україна. Тому це ну це є певна така інформація проблема. Це є проблема. Це певна інформативна кампанія на міжнародному рівні. І для себе ми один з напрям стратегії 2035 визначили те, що це комплекс маркетингових заходів, які будуть спрямовані на популяризацію. Києва як туристичної європейської от, столиці. От, розкажіть, будь ласка, дуже цікаво. Які саме на які країни це буде спрямовано? Ну, ну, Наприклад, можливо, от зараз президент Зеленський хоче відкрити кордони для китайців, щоб китайці приїздили безвізово, і ми їздили в Китай також безвіз. Цікаво, наскільки це буде залучання? От наскільки це буде направлено на китайців. Ви сказали люди з перської затоки? Також європейці дуже цікаво. Чим як саме? Тобто, це абсолютно різні різні туристи. В них абсолютно різні інтереси, і цікаво, що саме їх буде приваблювати як само ми будемо направляти наші менеджерські такі зусилля на те, щоб вони приїздили сюди? Звичайно, для кожної цільової аудиторії потрібна своя туристична пропозиція з урахуванням особливості тієї чи іншої країни? Не, не буду казати е, про 2035, Але на сьогодні ми з початку року для себе місто Київ, управління туризму, е, е, розділилися на три цільових аудиторії: це країни, які до нас близькі, це Азербайджан, е, Туреччина. Інша цільова аудиторія це країни перської затоки. І е, третій такий е, туристичний ринок, на який, який би ми хотіли би залучити до нас, це з е, е, країни скандинавські. Що буде у 2035 році, я вважаю, що ми вже зможемо надати туристичні пропозиції з урахуванням кожної країни на мові саме тієї країни, на яку ми спрямовані, і тому з урахуванням особливості це це є дуже важливим, оскільки, наприклад, для представників країн перської затоки повинна бути кімната для здійснення молитвенних процедур. Насправді ми не зовсім до цього готові. Деякі готелі підготувалися, але це є теж певний виклик для нас для того, щоб створити інфраструктуру. Для китайських туристів потрібно зробити туристичну навігацію, наприклад, китайською мовою, тобто діджиталізувати в аеропортах, тобто у всіх точках дотику з туристами повинна бути саме гостинність мовою тієї країни, на яку ми будемо спрямовані Це і Китай, це і перська затока, це і наші сусіди, тобто. Нас є багато о, планів, і ми велком Усі країни в Київ і США і Канада, оскільки є прямі рейси, тому у нас маркетингова стратегія, яка буде вже розроблена к 20-35, Вона покаже нам які краще на які країни краще спрямовувати свої ресурси. До речі, я пам'ятаю дуже класну ініціативу в столичному метрополітені. Якраз це було після євро. Вже коли всі зрозуміли, що іноземцям дуже складно читати довгі назви наших станцій. Метро, і тоді впровадили таку штуку, що у Кожної станції свій номер з трьох цифр. Перша лінія це означає перша цифра. Там 123, наприклад, там станція видобучі 119, це станція Такато. І щодо навігації, це дуже класно. Так само у нас є тактильні для людей незрячих, тактильний шрифт. І дуже класна ініціатива щодо, як ви кажете, і там з китайською мовою, аби при... залучати якомога більше туристів. От колись Віталій Кличко, пам'ятаю, так само там після Євро 2012 десь там впродовж трьох років, він запровадив хештег, і реально це зайшло: хештег там «Моє місто або мій Київ, або ще щось, і е колись був той момент, коли в інстаграмі під хештегом Київ. Англійською і українською мовами це було перше в світі, перше в світі хештег серед усіх туристичних міст, і це було дуже класно. Чи є у вас напрацювання щодо такої діджиталізації заходити не лише в інформаційний простір, телевізійний, радіопростір, а й там TikTok, Фейсбук, Інстаграм, ну те на чому зараз сидить у соцмережі? Франція. Звичай, Франція. Звичайно, у нас є офіційний туристичний портал міста. Це Київ Сіті Тревел. У нас є інстаграм, нас є тікток. Ми у стадії розвитку, оскільки ми повинні бути в тренді. І телеграм-канал, тобто у нас багато ресурсів, які є міські, і ми. Усіляко звертаємось до спільноти до громадськості. Надавайте ну, нам фото, фото, якийсь контент. Давайте ми будемо промотувати, тому що це різний погляд на Київ. Він привабить туристів. Тікток нас теж ми пропонуємо всім підписуватися. На наш Тікток, але це на сьогодні є таким дієвим інструментом. І звичайно, діджитал це є одним із основних. Я думаю, що в 2035 році ми вже відійдемо від мап, які є в бумажному вигляді. І Є у нас додаток мобільний, На сьогодні ми його тестуємо. Ми будемо вдосконалювати з урахуванням часу, з урахуванням викликів щодо діджиталізації, і я вважаю, що в нас вже буде. Можливо, до кінця року він вже протестиної вас будемо запрошувати, щоб ви як туристи теж змогли протестити та надати свої коментарі. До речі, дуже зручно що чат-боти в телеграмі. Чат боти, так да, це теж зручно. пані Марина. Хотів би повернутися. Ви казали про медичний туризм. він доволі справді розвинений, особливо все, що стосується дантистів, все, що стосується пластичної хірургії, яка в Україні, зокрема у Києві, доволі дешева. На кого вона розрахована? Хто ну... приїжджає по неї сюди? Я так розумію, що це най більший кластер зараз чи ні? Найбільший кластер, але в нас є дантисти і о, пластична хірургія не на першому місці. На першому місці стовбурові клітини. Ого, а, так це є о, топ о, з усіх процедур медичного туризму. О, також є запліднення, mm -hmm. це Штучне, теж, запліднення, штучне запліднення. Це теж оці дві топові такі речі, на які сурогатне ну, материн. Сурогатне це дуже так європа. О, в якій все заборонено, звертається до саме до міста Києва, оскільки е, маємо можливості, маємо технології, маємо усі певні е, розробки. Туристи, е, які е, переважно користуються цими послугами, це туристи е, Об'єднання Арабські Емірати, це країни перської затоки, це е, е, представники Китаю і цей контингент, який е, топ номер Номеродинства боровек клітини вони є е, тими споживачами цих послуг, і кожного року ми проводимо е, за підтримки Київської міської державної адміністрації форум медичного туризму. Україна головувала е, два роки, і ми підтримували цей напрям, оскільки це є дуже позитивним. за... 50 років Україна зайняла таке місто, і це дуже є круто, що і на період пандемії ми вже провели звичайно один рік, а це було два роки. І ми насправді залучили багато фахівців. І окрім цього, є у нас ще соціальні проекти щодо медичного туризму, оскільки під час попереднього медичного форуму представники Чорногорії надали нам можливість для дітей, які потребують реабілітації, надати досвід саме чорногорськими лікарями, і які ми можемо можемо використати в Києві наших. Установах, які цього потребують, і це є такі такою дуже класною колаборацією, співпрацю, коли не тільки ми говоримо про туризм, про розвиток туризму, але і про соціальні, якісь складові, які потрібні нашому місту, пані... Тому... а ти хочеш? 에, давай, та давай, тут давай. багато давай. питань. Ні, дім. давай ти. Давай, ти. А, пані Марина, Якщо говорити про туристичний напрямок, ви казали про от просто приїхати, подивитися на місто, культу... культурно, так би мовити, не зовсім культурно, але архітектуру подивитися. Отак а, цікаво, те, що в нас досі. Сервіс, все ж таки, не тільки сервіс, та й взагалі інфраструктура, вона залишається трохи пострадянською. В нас досі немає нормальних. В нас немає, наприклад, нормального веломаршруту з лівого берега на правий. В нас, наприклад, якщо говорити про знову ж таки туристичну складову, лівий берег не так сильно представлена, як історичний центр. От як, як прописано у стратегії розвиток цієї інфраструктури саме до 35-го року, щоб вона була максимально комфортною для людей, які могли б не я не не загубитися в місті, які могли б не загубитися у наших там переплетіннях маршрутних таксі, трамваїв, тролейбусів, не загубитися, знайти в когось спитати десь там. Ну, от, от такі просто складові по крокову хотілося б дізнатись чи є воно, чи прописано вже. Є це теж ми запланували в стратегії. Це в нас є такий напрям, як удосконалення комунікаційного простору та туристичної інфраструктури. І е, під час протягом вже останніх років та ми будемо вдосконалювати це, це е, розміщення туристичної навігації. Це пілони, вказівники. Можливо, ми перейдемо до діджитал е, таких пілонів та вказівників, терміналів, як докажуть, з якими туристи зможуть скористатися. Також ми запровадили в цьому році. Я думаю, що ми будемо. Е, Будемо дивитись, але це є таким першим проектом, мабуть, в Україні навчання академія гостинності. Мета цієї академії гостинності навчити волонтерів, які будуть допомагати туристам де, з будь-яких питань. Вони будуть закріплені за туристичними інформаційними центрами міськими і будуть допомагати туристам будь-якої ситуації, як дістатися будь-якої точки, як, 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 яким чином, якщо вони щось загубили, або як подивитися. Тись якийсь музей або якісь цікавинки. тобто такі будуть допом... Допом... наші до м... помічники не тільки будуть під час якихось заходів за... залучатися, але й будуть допомагати туристам знайти себе в нашому місці, і це не тільки стосується іноземців, це стосується також внутрішніх туристів. Якщо порівнювати туризм наш і туризм, наприклад, там Туреччини, Гіпталі, та там все ну дуже так сплановано, там береться гід. Да, от можливо. Ви от кажете про волонтерів? Можливо, це чимось з гідом туристичним і пов'язано, але там мотивують гідів, якщо вони вчать мову тієї чи іншої країни, їх мотивують грошима. Чи буде йти мова у тому, що ну ви по факту от є роботодавцем? Ви створюєте робочі місця, коли ви залучаєте волонтерів, там гідів і так далі, людей, які комунікують. Це дуже позитивно. Чи буде якась мотивація для людей, які знають? Китайську, англійську там іспанську мову, щоб більше комунікувати з туристами на сьогодні. Це в нас тільки ми можемо робити на добровільних таких е, е, началах, оскільки е, законодавча база а це є попередня. Е, це це є мастхев, який повинен бути е, в законодав законодавстві. Не визначено е, ні е, термін, що таке гід, ні що таке, екскурсовод, ні що таке хостел. Тобто, е, ми внесли місто, внесла певні е, пропозиції щодо. Визначення цих питань, оскільки це є дуже важливим. дерегулювати це, ну, мабуть, є певні плюси, певні мінуси, оскільки ми, ми теж повинні контролювати, яким чином, оскільки гід це є тією визитівкою міста, який знайомить з містом, з історією. Тобто, як гід себе проведе свою екскурсію або надасть інформацію, така і залишиться на згадку про місто Київ вся інформація. Тому Якщо буде врегульовано це питання на законодавчому рівні, звичайно, ми будемо розглядати якісь преференції для цих гідів. Це і може бути рекомендований перелік гідів на міському туристичному порталі. Це є дуже теж. Тобто, якщо місто рекомендує цих гідів, це є теж плюси. Коли турист заходить і хоче якогось гіда для своєї індивідуальної екскурсії або групової, він бачить, що місто рекомендує. Це є вже такий певний рівень цього гіда. Пані Марина, вже ми звернули увагу на туризм стандартний, на туризм медичний, який би ви ще хотіли підкреслити і сказати, що це можливо, не розвинено так зараз, як би ми хотіли, але от розвиток триває. Ми йдемо у цьому напрямку. Наприклад, чи він ну надсильно може там принести користь місту у майбутньому? Це гастрономічний туризм, це шопінг туризм. На сьогодні гастрономічний туризм. Ми працюємо вже більш півроку з всеукраїнською гастрономічною асоціацією. Вже в нас є наш тестовий такий спільний продукт Київ Пай. І я вважаю, що якщо ми структуруємо цю систему щодо гастрономічного туризму, то в нас вже буде певний успіх. У нас вже він є, тому що багато людей, коли приїжджають до міста Києва, не тільки можуть скуштувати українську кухню, але й у нас є багато вибір різних і халяльна кухня, і в нас є і азійська, тобто в нас є певний перелік страв ресторанів. Нема з цим проблем, і шопінг турист звичайно потрібно е, трохи його структурувати, оскільки все рівно наші гості з перської затоки, наші гості з Китайської Народної Республіки, е, гості з Європи, вони всі користуються хто українськими дизайнерами-виробами, е, хто е, взагалі світовими брендами. І а тому... можна про шопінг тур так. трохи детальніше? Дуже цікаво, тому що от мені здається, що а що ми можемо запропонувати такого, чого немає. Ну, наприклад, по середній європейській країні, чи в будь які інші середні європейці дуже цікавляться нашими українськими дизайнерами? І коли вони приїжджають, взагалі вони вважають мас хеф Тубай вишиванка, і у нас є дуже багато дизайнерів пропозицій. Тому для них це є певною мірою дуже класним таким. Не не те, щоб сувеніром, але шопінгом, здійснення шопінгу. А перська затока та китайська народна республіка вони на бренди. Вони суто бренди. В нас вони є. Я не знаю, можливо, в нас вони дешевше, але е, якщо ви наразі зайдете до будь-якого торгівельного центру в місті, то у центрі міста ви побачите багато представників цих країн. І останнє питання до вас. Я хотів би повернутися і підсумувати щодо стратегії розвитку Києва до 35-го року. Скажіть, будь ласка. Е, Головні чинники, і можливо, є. От серед напрацювань вже є якесь бачення, що це вийде, а є все ж таки спірне, яке потребує інформаційної підтримки, зокрема нашої. Можливо, і роз'ясненню населення роз'яснення населення. Можливо, підтримка київської влади на чолі там з мером, я не знаю. От такі напрацювання, що вже вдалося, що вдається, а що можливо складувати. Озвучте, будь ласка, вдалося нас вже зробити платформу для промоції туристичного потенціалу міста Києва із залученням громадськості. Ми вже проводимо певні презентації в тих країнах, які ми визначили для себе цільовими аудиторіями. Це по перше, я вважаю, що і це підтримка є київської міської влади. І, і вона дуже крута, оскільки на сьогодні представити делегацією потужною в будь-якій країні, це підвищує рівень на чолі з заступницею мера Мариною Хондо, яка курує туризм, і ми вважаємо, що це є таким певним досягненням, оскільки наразі, не зважаючи на те, що пандемія, не зважаючи на те, що в міста є багато викликів, все ж рівно приділяється багато уваги туризму. Що вдається, започаткували розвиток інклюзивного туристичного середовища, і ми теж вважаємо, що розпорядження мерами зробили такий маршрут, інклюзивний туристичний маршрут, перший і він є теж таким такою, певним містком для розвитку інклюзивного туризму і залучення таких туристів, оскільки вони теж будуть мати можливість подорожувати, оскільки наступний наш крок буде це приведення інфраструктури до інклюзивних туристів, що хотілося би, що потребує підтримки. Це звичайно реклама на міжнародному рівні міста Києва як такового, оскільки не завжди є така можливість у нас промотувати. це повинна бути системна робота. Постійно це нагадування. Це якісь відеоролики, це якісь інформаційні привиди, якась продукція, яка може. Повернути туриста до міста Києва ну знаєте, я особисто мені дуже тішить і дуже приємно, коли я в інстаграм заходжу. а Там хештег Київ. Я дуже люблю панорами Києва. Я дуже люблю гуляти центром і бачити, коли там ходять дуже багато туристів. Вони селфіться, і я розумію, що їм подобається місто, у якому я живу. Вам особисто бажаю дуже класних результатів. Я сподіваюся, що ця стратегія до 35-го року вона запрацює і буде просто дуже крутою. Ініціативною, ну а ми в інформаційному просторі завжди на вашому боці. Дякую. Приходьте для вас двері завжди відкриті. Дякуємо дуже що були разом із нами. Я нагадаю, що гостем у студії з нами була Марина Радова, начальниця управління туризму та промоції виконавчого органу Київської міської ради. Дякуємо Дякую вам. вам. Дякую за і, і нагадую, що так само наші слухачі і телеглядачі можуть надсилати свої повідомлення, коментувати все почути на наш студійний вайбер 098 дев'яносто 98 нульнуль Цього ефіру дивіться в ефірі телеканалу Київ, і звісно, можете скачати його з Ютуб каналу Київ -ФМ». Дякую, що були разом із нами. Діма Білобров, Олег Борисов. І ми продовжуємо далі.